Привітання, белорусы! В белорусском центре, что находится в Миннеаполисе по адресу 2855 Парк Авеню, есть покой для утекачей. Коли вам треба житло термінове, тут можна жити. Ось, є прибиральня з душем. Все нове, якісне, добре зроблене. Є кухня, де можна готувати. Вся техніка нова. І коли ви захочете заспівати білоруські пісні, поспівати їх можна ось тут. В цій сцені. Тому приїжджайте до нас, кому треба допомога, чим можемо, тим допоможемо. Живе Білорусь!